Тернополі відбувся традиційний концерт на залізничному вокзалі зі святковою програмою «Дарунки Різдва» для тих, хто в дорозі. Виступив муніципальний Галицький камерний оркестр під керівництвом заслуженого артиста України Василя Филанчака. Дивувати ми будемо з європейськими колядками, галицькими колядками, музикою, яка є, звучить в Європі, у нас на Україні. Ну так особливо Бог предвічний, як був 56 років тому назад і зараз залишився. Так що, в принципі, міняємо, звичайно, дещо. І ви сьогодні почуєте. Буде співати жіночий квартет, тріо і плюс цей. Побачимо оці нововведення, як вони сприймуться нашими слухачами на вокзалі. Я десь боюсь, бо ми працюємо для пасажирів. Виступив перед гостями і гурт «Пшеничне перевесло». За роки проведення різдвяні концерти Галицького оркестру завоювали серця багатьох тернополян. Я вам хочу сказати, що ми на подяку не працюємо. Ми працюємо для наших людей, ми працюємо на наше місто, щоб воно мало те обличчя, яке ми можемо це обличчя зробити. І тому насчет подяки запитуйте в людей, а насчет того, що ми робимо, завдяки адміністрації вокзалу, завдяки того, що колектив йде вільно і з задоволенням на те, щоб пограти на вокзалі, тому що не кожен музикант там. Але це стало вже традицією, хорошою традицією. Ви знаєте прекрасно, що нашу традицію підхопили і в Львові, і в Києві, і в Харкові, ну, в багатьох місцях. І це прикрашає Україну в цілому. Я тішу, що так сталося. Все почалось з того, що ми завжди на Новий рік вітали новорічною різдвяною програмою. Ми – це колектив Галицького камерного оркестру. Ми хотіли таку традицію ввести, і ми її ввели, і ми працюємо 25 грудня, ну, вже так добрий десяток років даємо для наших тернополян. Але тут один рік сказали, що немає залу концертного. Всі зайняті були. Ну, йдіть, хоч грайте на вокзал. Ми пішли грати на вокзал. Начальник вокзалу не проти. Ми відіграли концерт, і це стало традицією, тому що що було перші концерти, це треба було бачити. У 2011 році ми розпочали таку, значить, традицію разом з Василем Андрійовичем, коли звернувся до мене. Я в той час керував залізничним вокзалом. На сьогоднішній день я є заступником залізничного вокзалу. Тому то вже і та традиція, яка розпочата була у 2011 році, вона по сей день, цей рік також вона є традиційною і буде пасажир, і також наш тернопільський глядач буде задоволений, так як і попередні роки. Що хочу сказати за попередні роки? Безумовно, ми перший раз, коли це розпочинали в 2011 році, ми не знали, як відреагує публіка, пасажир, а також, значить, і наш житель міста Тернополя. Але було дуже великі, значить, відгуки не тільки в пресі, а також було по телебаченню, також було, значить, об'явлено по інтернеті, всюди облетіло весь світ ці традиції. Ну і безумовно, як сказав Василь Андрійович, ця традиція підхвачена була не тільки, значить, обласними вокзалами такі великі, але в великих містах, де є великі, значить, позакласні вокзали, теж традиційно на Новий рік, на Різдвяні свята особливо, значить, звучить колядки. А також
інші, значить, музикальні, значить, хори співають вертепи і все, значить, вітають своїх пасажирів. Цьогоріч в залі очікування залізничного вокзалу теж аншлаг. Послухати різдвяні мелодії тернополяни приходили цілими сім'ями. Дізналася від знайомих, що сьогодні тут концерт Галицького камерного оркестру і вирішила піти, тому що люблю таку музику, власне. Враження дуже, дуже чудові та приємні, що таке роблять для людей. Тому ми дуже раді, що таке є, навіть в таких місцях, як ЖД вокзал. Дуже вдячні, що роблять для нас такі концерти, це об'єднує і, звичайно, на такі свята повинно бути їх більше. І, як бачите, зали переповнені і охочих дуже багато. Так що закликайте, щоб таких благодійних, я так думаю, заходів було чим побільше. Дуже приємні враження, сподобалося дуже. Ми спеціально прийшли сюди, ми нікуди не їдемо, просто щоб послухати хорошу музику. Михайло Жуков розповідає, найбільше під час концерту йому подобається слухати знайомі з дитинства колядки. Ну, безумовно, є, значить, улюблені твори.
твори, значить, ті колядки, які, значить, було називалися. Добрий вечір, значить, тобі, пане господаре, безумовно, це воно акцентується з дитинства зі мною також. Ну, нова радість стала. Значить, отакі, значить, знамениті наші колядки, які ми всі полюбляємо його з дитинства. Їх. Любить з дитинства колядки і Василь Филинчак пригадує, колись українці багато колядували. Бог предвічний, нова радість стала, небо і земля, що то за придиво, дуже багато, тому що в дитинстві нас дуже багато співали, на відміну від цього. Ну, я стараюся зараз трошки відродити це, щоб в якійсь мірі трішечки пам'ять наша була зв'язана з традиціями предків.